вечір. СТН про головні події вівторка, 9 серпня. У студії Лілія Гулей. У випуску, зокрема, побачите. Увага, пожежна небезпека. За добу рятувальників викликали з десяток разів, а у Києві горів Труханів острів. Масштабний ремонт енергії. Сміттєспалювальний завод столиці планують довести до європейського рівня. Живодеру Кияниці призначили психіатричну експертизу. Люди вимагають для ката кримінальної відповідальності. Напруженою залишається ситуація на Східному фронті. За останніми даними зі штабу АТО, за день ворог обстрілював позиції Збройних сил України зо 20 разів. А за минулу добу бандити здійснили понад півсотні обстрілів. Один український захисник загинув і 5 зазнали поранень. Протягом доби противник здійснив безпрецедентно потужні артилерійські обстріли з використанням важкого озброєння. Зокрема, між 5:30 та 6:30 ранку окупанти випустили по наших позиціях більше 114 артилерійських снарядів. Також протягом двох мінометних обстрілів, які сталися перед світанком та після заходу сонця, ворог випустив по наших позиціях 100 мін. На кордонах з окупованим Кримом утворились довжелезні черги. Російські окупаційні прикордонники здійснюють жорсткий контроль. Деякі КПП закрили частково, а пункт пропуску Каланчак не працює зовсім. Ось коментар від помічника голови Державної прикордонної служби. Пропуск на контрольному пункті в'їзду-виїзду Чаплинка здійснюється тільки в один бік в сторону окупованого півострова. І повністю заблокованим залишається контрольний пункт в'їзду-виїзду Каланчак, оскільки навпроти Каланчака окупаційні російські правоохоронці не здійснюють пропуск ні в один, ні в інший бік. Жодних даних, жодної інформації про те, що насправді там відбувається, ми не отримували. Натомість українсько-польський кордон дещо розвантажили. Автомобільні черги вже не такі довгі. Після відновлення Польщею 4 серпня малого прикордонного руху автівки вже не накопичуються на кордоні. І дедалі більше українців без побоювань рушають до Польщі. Хрещатик сьогодні кілька годин був недоступним для автомобільного руху. Головну вулицю столиці перекрили вкладники збанкрутілого банку «Михайлівський». Люди вийшли вранці під Національний банк на Інститутську вимагати повернення своїх заощаджень, але там на них не зважали. Тож обурені протестувальники з гучномовцями, плакатами та пляшками з камінням рушили до Хрещатика і вже там перекрили рух. Після кількагодинного транспортного колапсу силовики відтіснили протестувальників Силоміць. Хрещатик звільнили, але учасники мітингу запевнили, що це не остання їхня акція. Митинги будут продолжаться, а какие методы будут борьбы, это уже будем решать коллективно. И перекрывать, и приходить, и подавать петиции, и персонально будем жаловаться в суды. Главное, чтобы нам отдали. Никто не ворочает, ничего не, ни ответа, ни привета. Ну что это такое, что это за государство? Нам не хотят отдавать ради Бога. Зачем мы сюда пришли? Мы бы и не приходили сюда, отдали бы деньги. Мы бы спокойно ушли бы. Мы хотим и требуем, чтобы деньги, которые законно положили на счета эти вкладчики, были возвращены. И тех людей, кто своровал, ворует или способствует воровству, эти люди были наказаны. Фонд гарантирования вкладчиков говорит, что эти деньги возвращать он не собирается. Потому что, ну это, тут люди понять не могут. На сміттєспалювальному заводі «Енергія» триває ремонт. Хід робіт сьогодні перевірили столичні посадовці. Коли підприємство знову почне приймати сміття, яких перевтілень зазнає після реконструкції, дізналась Юлія Почивалова. Із початку серпня завод «Енергія» сміття не приймає. Проте залишки непотребу ще спалюють. А паралельно із цим розпочали масштабний ремонт обладнання на підприємстві. Виконуються великі роботи з ремонту димової труби. Вона буде до 1 вересня відремонтована, пофарбована. Виконуються великі роботи із реконструкції електричного фільтру, який дозволить нам набагато менше зменшити набагато викиди забруднюючих речовин по пилу. Ці роботи ми плануємо виконати там до 31 жовтня. Поки завод не працюватиме, також планують відремонтувати бункер твердих побутових відходів. Повністю зупинять обладнання на підприємстві всередині серпня. Основну частину робіт мають завершити до 1 вересня. Потрібно замінити там дренажні труби, металоконструкції великі, відремонтувати в цей же період, відремонтувати котлоагрегати, замінити арматуру.
замінити частину кранового обладнання. Як тривають ремонтні роботи на важливому для столиці підприємстві, перевірив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. І зазначив, що останні три роки спільними зусиллями енергетиків, міської влади та Нацкомісії з регулювання комунальних послуг вдалося осучаснити завод. Однак на досягнутому зупинятися зарано. У міста плани наступні. Ми завершуємо проєктувати систему газоочищення сучасною європейською. В вересні місяці проєкт повинен отримати висновки державної експертизи і будемо працювати над тим, щоб залучити державні кошти для проведення цих робіт разом з міськими коштами. Розглядає керівництво міста та підприємства і більш амбітні перспективи. Тобто влаштування турбіни, яка буде ще виробляти електроенергію. От, і я бачу, що фактично от за 2-3 роки ще завод повинен радикально змінитися і набути таких європейських, суто європейських рис. І якби бути таким ергономічно інтегрованим в місто Київ. У міській адміністрації вважають, що втілити в життя такий проєкт на заводі «Енергія» цілком реально. Юлія Почивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Енергоощадність зі шкодою для екології. Відпрацьовані ртутні лампи, викинуті просто на газон, виявили у Києві неподалік житлового сектора на Серці. Чим такий необдуманий вчинок загрожує жителям району, з'ясувала Іванна Біличенко. Провулок Чаплигіна, нижче гаражний кооператив, за кілька метрів – приватні будинки. Пагорб вкритий густим шаром побутових відходів. Та посеред пакунків валяються і ртутомісні люмінесцентні лампи. Місцеві щодня проходять повз і, кажуть, не помічали. Я к этому плохо отношусь, конечно. Ну, если я могу как-то поучаствовать, даже убрать это можно. Я не знаю, просто я этого не видел. Первый раз от вас это слышу, о том, что они там лежат. У меня тут здесь гараж рядышком, я хожу каждый день, но я не обращал внимания. Тут раніше свалка була. Так вони, мабуть, по привичці і привозять сюди. А помітив виконуті лампи перехожий активіст екологічного руху. Чоловік постійно займається утилізацією небезпечних відходів, а темною стороною енергоощадних ламп є вміст у них ртуті. На тому схилі ми знайшли ртутні лампи, ми знайшли лампу ДРЛ, кругла лампочка ДРЛ-ка, в ній 8 грамів ртуті. В паровій фракції. Та не поступаються ці лампи і люмінесцентні. В залежності від розміру містять від 5 до 65 міліграм ртуті. В першу чергу ртуть вражає центральну нервову систему і може викликати дуже багато симптомів від просто поганого самопочуття до критичних станів. Якщо підтвердиться, що ртуть потрапила в землю, ґрунт перетворюється на небезпечний. Відтак потребує спеціальної утилізації. Варто бути пильними власникам криниць на дільницях. Ртуть разом з опадами може потрапити в підземні води. Комунальники щойно дізналися, прибрали небезпечне сміття. Говорять, більшість ламп вціліла. В основному вони були всі в цілому, цілих не розбиті. Одна там ніби пошкоджена була. У нас є заключені договори на утилізацію відходів і в тому числі люмінесцентних ламп. Залишається тільки здогадуватися, скільки ламп разом з також небезпечними сусідами, залишками холодильників, автозапчастин лежать на схилі. Екологи наголошують, система переробки освітлювачів, а також так само шкідливої для довкілля побутової техніки, не відпрацьована. В Києві, як і по всій Україні, поводження з небезпечними відходами, які утворюються в помешканнях, ніхто не переймається. Тобто їх ніхто не збирає, їх ніхто окремо не сортує. І в кращому випадку це потрапляє або на енергію, або на п'ятий полігон, або хто куди вивозить. Підприємці-утилізатори наголошують, готові безкоштовно приймати непотрібну оргтехніку, пилососи на переробку. За умови, що їх привозитимуть. Та ажіотажу такі пропозиції поки не викликають. По нашим підсчетам, где-то мы, ну и наши коллеги, наши конкуренты в целом, ну скажем, по Киеву принимают в пределах 4%. К сожалению, все остальное попадает на свалку. При цьому запчастини деяких видів техніки на 90% придатні для повторного виробництва. Івана Біличенко, Тарас Мушак, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Труханів острів сьогодні палав у вогні. Горів трав'яний настил площею 1,5 гектара. Гасити острів було непросто, бо туди немає зручного під'їзду. До ліквідації пожежі залучили понад 20 столичних ДСНСівців та рятувальників служби порятунку КМДА. Задіяли пожежно-рятувальний катер. Локалізувати пожежу вдалося о 6:30 вечора. Серед ймовірних причин займання – найперше – людський фактор. На даний момент версії займання ще говорити зарано, але попередню можливо людський фактор, тому що декілька осередків горіння. Або недопалок, або недбальство якесь. Ну, це дорога до пляжу, все може бути. Можливо, хтось проходив повз, кинув той же самий недопалок і від цього розійшлося. Всі знають, що зараз найвищий ступінь пожежної безпеки 5-й по місту оголошений, все сухо, дощу давно не було, тому недопалок повністю може бути. Ця версія має право на існування. Займань зараз у Київській області багато. Понад 7 виїздів на пожежі здійснили рятувальники лише за останню добу. Горить здебільшого сухостій та сміття. МНСники зазначають, багато громадян навіть не усвідомлюють, що від маленького займання до масштабної пожежі лічені хвилини. Враховуючи спеку та сухість трав'яного настилу, наслідки від загоряння можуть бути трагічними. Вітер дуже швидко перекидає вогонь на дерева та будинки. Особливо небезпечні пожежі на великих смітниках. Надзвичайники вкотре звертаються до мешканців та гостей столиці дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки у побуті та під час відпочинку на природі. Сезон цвітіння амброзії почався в Україні. Це непростий час для алергіків, адже суцвіття цієї рослини викликає суттєві погіршення самопочуття. Без медикаментів у таку пору людям, що схильні до алергії, не обійтися. Амброзія здебільшого росте на пустирях, але і в житлових районах столиці подекуди просто буяє. Як боротися з небезпечним алергеном і куди звертатися, щоб рослину скосили, розкаже Богдан Бур'яненко. Це не хай, що називали ще за містом, а територія поруч з житловим мікрорайоном. Газони заросли амброзією, кущі алергену до метра завишки. Нині найбільше зарослі за парканом, біля недобудованого гідровузла Бортничі. Однак нещодавно ця рослина проросла і вздовж пішохідної алеї. Проте щойно у районі дізналась про наш приїзд, бур'ян скосили. Там скосили і все. Люди жаліються, нещодавно покіс трави не рятує їх від поганого самопочуття, адже в цьому місці амброзії чимало. Це такий ужас, якщо чесно. Я вообще не аллергик, но я просто без лекарств никак не могла спастись. Много аллергиков, поэтому это проблема, которую нужно решать. И уже я знаю, что не первый год это. Ну, обращаться нужно. Місцеві мешканці регулярно звертались до комунальників, однак ті розводять руками. Не можуть прибирати амброзію на приватній території. Згідно з закону про благоустрій, балансоутримувач території відповідає за свою територію і за прилеглу територію до бортового каменя. Наразі бортовий камінь до дороги власник ділянки повинен обкошувати і доглядати за територією. У Київ-Зеленбуді додають, їхні працівники влітку активно викорчують місця проростання амброзії та інших карантинних видів рослин. Однак, якщо біля будинку алергени не прибирають, потрібно телефонувати до контакт-центру. Треба звертатися на наші гарячі лінії. Ми будемо аналізувати, наскільки багато таких звернень. Можливо, будемо долучати якісь ще служби. Але поки що вистачає, в принципі, того ресурсу кадрового, який є. Власників земельних ділянок також змушуватимуть скошувати амброзію. Якщо не допомагатимуть попередження і приписи, будуть накладати штрафи. Богдан Берненко, Тарас Мишак, телеканал «Київ». Інваліди-візочники під стінами антимонопольного комітету сьогодні вимагали свого права на оздоровлення. Які претензії у людей до цього відомства, розкаже Юлія Подшивалова. Анексія Криму забрала у інвалідів-спинальників дві оздоровниці у САКах. Тож вибір місць, придатних для людей з такими вадами руху, невеликий. Лише один санаторій у Слов'янську. Зараз до цього списку додався і заклад в Куяльнику. Путівок і без того виділяють обмаль. На них доводиться чекати зо 3-4 роки. Однак цьогоріч підлікуватися стало ще складніше. Ровно 8 місяців ні одної путівки не виділено в спинальні санаторії, які восстанавливают человека и которые восстанавливают хоть какое-то движение у сломанных людей.
Зі своїми претензіями прийшли до антимонопольного комітету. Мовляв, ця установа скасувала результати тендерних закупівель путівок на реабілітаційне лікування людей з обмеженими можливостями. Було виділено 600 путівок в санаторій Слов'янський, 400 путівок в Куяльник. Антимонопольний комітет відмінив результати торгів. І вслідстві цього ні один чоловік з інвалідністю, з порушенням опорно-двигательного апарату не може попасти в санаторій. Конфлікт між антимонопольним комітетом та фондом соцзахисту інвалідів дійшов до суду, адже люди з обмеженими можливостями потребують особливого догляду, і санаторне лікування їм вкрай потрібне. Якщо я не попадаю в санаторій, я потім лічу пролежні, лічу ще сопутствуючі контрактури і так далі. Однак в антимонопольному комітеті запевняють, їхнє рішення законне, позаяк при проведенні закупівель виявили порушення. Зокрема, серед її учасників визнали пов'язаними два санаторії, а із закінченням процедури закупівлі зволікає фонд соціального захисту інвалідів. Постійна діюча адміністративна колегія своїм рішенням не відміняла процедуру закупівлі, щоб ви це зрозуміли. Було прийнято рішення повернути на стадію розкриття, тобто торги зараз фонд може проводити і відповідно діяти чи буде серед тих учасників, які будуть допущені. Тому, якщо вам сказали, що ми відмінили торги, це неправильно. Тим часом люди, які залишились без санаторного лікування, обіцяють відстоювати свої права і вдатися до більш масових акцій протесту і навіть голодування. Юлія Почвалова, Іванна Білченко, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Живодерові Дмитру Кияниці Голосіївський райсуд столиці призначив амбулаторну комплексну психіатричну експертизу. Тож засідання у справі перенесли на жовтень. Чоловіка, нагадаю, судять за катування тварини. Він неодноразово знущався зі свого кота, прив'язавши його до дерева. Покалічену тваринку одного разу врятували зоозахисниці, викликавши поліцію. Тоді чоловік накинувся на дівчат з ножем. Садист небезпечний і для людей, впевнені активісти, які прийшли сьогодні під стіни суду, вимагати кримінального покарання для ката. Эта кошка находилась у него с самого маленького возраста. И то, что по свидетельству ветеринарного врача, вот эта кошка подвергалась уже много раз насилию. И у нее уже есть зажившие и шрамы, и наросшие хрящи. То есть переломанные ребра у нее уже были не первый раз. Все абсолютно, скажем так, садисты, которые переходили на людей, которые пытали, потом убивали людей, они все начинали с животных. Небайдужих людей, котрі захищають друзів наших менших, в Україні багато. У Києві, зокрема, працює ціла команда добровольців, що рятують життя тваринам. Справжня служба з надзвичайних ситуацій для чотирилапих. На їх рахунку тисячі збережених життів братів наших менших. Лише за червень ця подружжя врятувала понад 300 тварин. Зараз у Михайла та Люби мешкає 30 котів, 3 собак, 2 білки та пацюк. І це лише краплина в морі врятованих звірят. Серед пацієнтів – кошеня Франкі. У Маркотуна колись була повністю роздріблена нижня щелепа. Але пара не здалася і знайшла для нього фахового ветеринара. Зараз там досить важко це зняти. Там такий фіксаж у вигляді трубочки, прошита нижня губа, і це все тримається на зубі. А конструкція щелепи на проволочках спеціальних, тобто там остеосинтез проводили. Зараз він вже може їсти. У кожного врятованого ними своя історія не схожа одна на одну. У нього лапи були, як у лягушки, в різні сторони. Я їй робила масажики маленькому котеночку. Вот. Вот вона жива, все хорошо. У нього був перелом лапи, ми її чинили. Ну, выросла красивая умная кошка. Это котята и кошки, которые мы спасли на чердаке. Вот. Сидела на крыше и хотела убиться. Да, как нам сказали, у нас тут кошка-самоубийца хочет сброситься с крыши. Ще 3 роки тому рятувальників тварин було лише 2, але їх добрі справи набули такої популярності, що довелось збільшити штат волонтерів. Михайло розповідає, що за роки роботи трапляли ситуації різного рівня складності. Касуля недавно була, запуталась, зайшла на стадіон, касуля запуталась рогами в сітці волейбольної, і там і осталась стояти. Пришлось подержати, стояти місцетворним, щоб вона немножко хоч не брикалась, розпутувати сітку, випускати в ліс. На осі однажды був виїзд. На осі не доїхали, тому що він сам, в принципі, убіжав. Іноді стаються випадки, коли люди просто підкидають рятувальникам тварин. Наприклад, підкинули більчонка, і один чоловік сидить цілий день кормить цього більчонка. Коря півтора місяця не працював, тому що викармлював їжат, яких нам підбросили. А їжат треба кормити кожні 2 години, сидіти їжонка і закапувати його молоком. Команда волонтерів працює цілодобово і без вихідних. Знайти їх можна в соціальних мережах, вбивши в пошук команда порятунку тварин в Києві. Ольга Киселевич, Андрій Дотко, телеканал Київ.
Ось така команда порятунку. Ми на цьому завершуємо. Далі продовжує свою роботу команда програми «Столиця». Там у них все так само злагоджено. Лейла Мамедова на чолі і вже готова дискутувати. Дійсно, продовжимо. Дякую, Ліля, що передаєш нам слово. Як і обіцяла, обіцяла ще о 7 годині вечора, що повністю третю частину нашого вечірнього ефіру на телеканалі «Київ» ми сьогодні присвятимо окремо. Сьогодні, я нагадую, 9 серпня – Міжнародний день корінних народів світу. Нашій студії буде Еміне Джапар, перший заступник міністра інформаційної політики України, і Ескандер Баріїв, член Меджлісу кримсько-татарського народу. І ще я сподіваюся, що телефоном до нас долучиться Рифат Чубаро, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Всі закликаю активно телефонувати. Оці ваші питання, шановні глядачі, про Крим, будь ласка, різно характеру ми готові будемо почути одразу після новин спорту. Будьте з нами, не перемикайте. Дякую. Підсумковий випуск СТН дивіться вже о 23-й, а далі важливі новини з Олімпіади. Руслан Свірін про спортивні досягнення. Зустрічайте. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні на Олімпійських іграх розігрують 15 комплектів медалей. На жаль, Україна свої шанси не реалізувала. За великим рахунком, медальні сподівання були пов'язані з Оленою Костевич і хлопцями-шпажистами. Костевич змарнувала другу нагоду здобути олімпійську нагороду у стрільбі з пістолета на дистанції 25 метрів. Серед українських шпажистів Анатолій Герей і Дмитро Карюченко поступилися на стадії 1-16 фіналу, а Богдан Нікішин вилетів в 1-8. Медальний залік країн-учасниць Олімпіади благополучно очолюють американці, у яких найбільше медалей – 19. За кількістю золота від них не відстає надпотужний у спорті Китай. Австралія завдяки здобуткам плавців тримається у чільній трійці. Україна з двома нагородами – 27-ма, у нас дві медалі – срібло стрільця Сергія Куліша і бронза фехтувальниці Ольги Харлан. Медалі у Ріо-де-Жанейро виграли вже представники 35 країн. Ну а сьогодні ми побували у Київському армійському тирі, де готувався до Олімпійських ігор перший український призер ігор у Ріо-де-Жанейро Сергій Куліш. Нагадаємо, він здобув срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки з 10 метрів. Тренер Куліша Андрій Макоцей не здивований результатом свого підопічного. Він розповів, чому Сергій став олімпійським медалістом. Такий дуже спокійний, поміркований. Порядний дуже, виконує свої, скажімо так, завдання, не витрачаючи зайвої енергії. Кращими стрілками стають ті, хто не розпиляється, концентрується в необхідній момент. До Ріо-де-Жанейро вирушила чи не найбільша група українських олімпійців. Представники боротьби легкої і важкої атлетики сучасного п'ятиборства утворили у Бориспільському аеропорту черги у пунктах пакування багажу, а потім і на стійках реєстрації. Усі спортсмени у піднесеному настрої, адже понеділок подарував збірній України у Ріо-де-Жанейро дві нагороди. Дехто з хлопців та дівчат перебуває на постійному зв'язку з тими нашими атлетами, які вирушили до Бразилії раніше. Тому у курсі усіх останніх новин з табору української команди. За іграми з трансляцій спостерігали нерегулярно, адже зараз головне – своя власна підготовка до олімпійського турніру. Списывалось, конечно, куча впечатлений, эмоций, есть какие-то положительные моменты, есть, конечно, и вопросы там организационного плана, но, в принципе, все довольны. Вчера у нас, наконец-то, первые две медали, это не может не радовать, конечно, я очень рада за наших спортсменов и искренне их поздравляю. Останні дні вже була підводка, тренувалися вже небагато, там такі... Легкі тренування були. Стан спокійний, лише хвилювання тоді, коли дивишся самі змагання, де виступають наші спортсмени. Переживання трошки є, тому що це наші. А так спокійно, спокій себе тримаю. Номінальна вартість золотих медалей Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро понизилася в порівнянні з нагородами Лондона 2012 на 12%. Хоча медалі ігор, що тривають у Ріо-де-Жанейро зараз, вони важать рекордні 500 грамів. Але враховуючи ціну на золото відносно долара, вартість найвищої нагороди Бразильської олімпіади становить 601 доларів, в той час як лондонської становила 677 доларів. Але якщо відійти від економічних розрахунків, безперечно ж ці медалі є безцінними.
Юнацька збірна України з баскетболу повернулася з Македонії з чемпіонату Європи з виконаним завданням. 18-річні підопічні Олександра Ворони виграли срібні нагороди і здобули путівку до елітного дивізіону континентальної першості. Протягом усього турніру українці оступилися лише двічі – у групі у матчі з грузинами і у фіналі з чорногорцями. Проте навіть поразка у вирішальному двобої не зіпсувала настрій хлопцям. Адже головне завдання – вийти до дивізіону А – вони виконали. А серед найкращих збірних континенту також обіцяють не загубитися. Ребята показали себя на все 110%. Никому не могу сказать о том, что кто-то не доработал, кто-то выпал. Все работали, все бились, работали на площадке, как единый механизм. Мы этого добились. Единственное, что нам показал соперник, что нам надо еще работать. Будем работать и достигать более высоких мест. Всегда хочется добиваться чего-то большего, но то, что есть, то есть. Потому что мы спортсмены, мы всегда хотим добиться максимального результата. Даже если он уже хороший, все равно хочется большего. Ну что ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.